Я не знаю, що
дивіться. Так, це буде.
не знаю, гарно чи не гарно, ціна дуже гарна. Не знаю, що вона. Але кошти не збирають, значить, не збирають. Рано чи пізно, нам треба доведеться позитивно цю межу, яка стосується на медицину. Тому що ми, і я якось пізнала, і ми цю сферу, Вона буде обов'язково, тому що інакше ми приймемо. Тобто на цю сесію немає.
Зараз ще час є. У нас зараз є запрошення. Дякую.
репортаж за основу і в цілому. Дальше будет.